4 міліцейські сім'ї отримали по 1000 доларів США від владики Даниїла Зеленського, який завітав з пасторським візитом за океану на Україну, щоб підтримати родини бійців. Також матеріальну допомогу від імені парафіян українців зі Сполучених Штатів Америки отримали ще 7 родин з Івано-Франківщини, родичі яких загинули або отримали тяжкі поранення в зоні проведення бойових дій у східному регіоні України. Владика Даниїл Зеленський, до речі, уродженець Прикарпаття, розповів, що вже не вперше приїжджає на Україну з такою місією, що діаспора співпереживає подіям на сході України та збирає кошти для сімей загиблих та важкопоранених українських бійців. Як церква ми маємо обов'язок не тільки стояти в храмі і молитися, зносити молитви, але також дбати за людей. Бо інколи церкві не вистачає людяності також. Ми інколи є настільки зайняті молитвою до Бога, але ми забуваємо про наш святий обов'язок дбати про створіння Боже. І тому як церква ми зібрали певну частину грошей. Ми зібрали майже 300 тисяч доларів на території Сполучених Штатів Америки для того, щоб допомогти воїнам, солдатам, хлопцям нашим, котрі відстоюють свою землю. Владика висловив щиру вдячність усім матерям, дружинам, сім'ям загиблих та поранених захисників, а також побажав усім миру та Божого благословення.